Це новини на ЮА «Закарпаття». У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. На забудову та вирубку дерев на земельній ділянці біля обласного драмтеатру наклали арешт. Рішення ухвалив 11 лютого суддя Ужгородського міськрайонного суду Олег Придачук. Засідання почалося о 10 годині ранку. Близько 16-ї він оголосив ухвалу. Докладніше в сюжеті. 10-та година. В Ужгородському міськрайонному суді розглядається кримінальне провадження щодо накладення арешту на земельні ділянки поблизу обласного драмтеатру. Присутні – власники цих територій – підприємці Роман Юрса та Іван Техза. Ужгородська міськрада виступає як потерпіла сторона. Ініціатор клопотання – слідча Нацполіції Марина Сенгаєвська. За її словами, посадовці міської ради під час винесення на аукціон земельних ділянок та басейну на них зробили це окремими лотами. Ділянки були подані фізичним особам-підприємцям як вільні земельні ділянки. При тому, що фактично на всіх зазначених земельних ділянках розташовано будівлю Бристольського басейну Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру. Адвокат Романа Юрси Тарас Яцюляк стверджує, територія басейну не зареєстрована як окреме нерухоме майно. Вона може і існує, але вона не є об'єктом нерухомого майна. Вона не може бути підтверджена чи спростована. Це твердження ніяк інакше, як тільки витягом з реєстру нерухомого майна. Суддя Олег Придачук заслуховує всі сторони і відправляється у нарадчу кімнату. Близько 16-ї години оголошує ухвалу суду. Клопотання задовольнити, накласти арешт у вигляді заборони на відчуження та користування, в тому числі забудову та вирубку дерев. Ухвала про арешт майна виконується негайно. Слідчим прокурором ухвала може бути оскаржена до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Власники земельних ділянок Роман Юрса та Іван Техза, а також їхні адвокати, спілкуватися з нами відмовилися. За словами речниці обласної прокуратури Марини Безеги, арешт накладений на момент проведення експертиз та закінчення досудового розслідування. Відзначено проведення відповідних експертиз, строки їх проведення наразі не обумовлені ще. Попередня правова кваліфікація у кримінальному провадженні – це за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою та службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Нагадаю, три земельні ділянки у 2009 році продали з аукціону. Їх власники планували побудувати там приміщення з підземним паркінгом. У Мукачеві заборонять відвідувати навчальні заклади дітям без планової вакцинації. Про це сказала начальниця відділу освіти міськради Катерина Кришенець-Анділошій. Запровадять заборону з наступного тижня. Допускатимуть лише тих вихованців, які будуть мати довідки про одержання профілактичних щеплень. Такі заходи вводять через ускладнення епідемічної ситуації з захворюваністю на кір в області. Всі діти, які не є щеплені від кору, не будуть допускатися до навчання у заклади загальної середньої освіти та заклади дошкільної освіти до тих пір, поки не зробляться дітям щеплення. Виняток буде лише для тих дітей, у кому щеплення протипоказані. Також щодня буде суворо моніторитися стан здоров'я дитини, яка приходить на навчання в школу або яка відвідує дитячий заклад. Є закон України про захист населення від інфекційних хвороб. В ньому є стаття 15, яка каже, що діти, які не отримали достатньої кількості щеплень згідно календаря щеплень, вони не допускаються до відвідувань дитячих колективів, тобто не допускаються до шкіл, садочків. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск уже менше, ніж за півгодини.